Йой. Так. Та що, дуже давно не було темної півниці. Тільки давно, аж забавимо, які в нього там персонажі, та що там домак робить. Тямлю лише, аж послідній раз, як їм бавив, та щось дуже страшне було стало. Мені ся видить, умер був якийсь персонаж, видав перший. Ж такий перший гіро. Усів сохранців у ньому умер. Ну. Та що, дораз Дако має прикапчати, а я пущу Мацура. Закітня ніхто не видить. Хе-хе-хе-хе. Йди. Біжи вже. Так. Jeden Macur won, a my u pivnicu. Так, компанія. То се. Єй! Я так тямлю, у мене тут то. А, я си поклав був Crimson Guard, та я си до нього дуже-дуже много треба було ще збирати. О, перший позирач прикапчався. Добрий вечір. Угалашайтеся, ткойся. Давно не було. Серус, Грейфанк. Грейфранк, перебачте. На 6 більше рекрутів і все. Так, провіримо Грейвярд. Ай, на сестра Рене умерла. Точно. На 40-й тиждень. А тепер який? Тут, це 42-й. Ай, ну ж. Такий на минулому стріму сестра Рене умерла була. Кампець. Добре, йдемо по левелові, по некими щовня. 2 п'ятих, дублудовня четвертих, доста повну третіх. Та й других маленько. То я, сірий Френк. Ну, поки як безюнуся, знаємо. Так, тут повно нових персонажів, але мені видав раз нікого з них не треба. Добре, що в нього по грошах? 27 тисяч. Ресурсів доста мало. А що мені там до банка треба було? А, уже в нього є банк. А, супер. Кіть, у нього вже є банк, то треба думати ще далі. Буду строїти інтересного. Torchlight's more beneficent. Healing when eating. Все класно. 60 бюстів треба назбирати. 2 bottles of blood brewed each week. Bounty Hunter, Grave Robber, Highwayman. Крити. Все класно, але дуже дорого, 100 портретів. Healing Skills. Це тема, або 200 deeds. Шуткуєте. А чий то? А чий з нього смієте? Добре. Єй! Елум теж радий за півницю, всі раді за півницю. Мені за ним теж було лумно. Треба маленько спочити від того світа. Так, куди будемо йти? Значить, треба видав на якийсь медіум. Всіх вимітати. Значить, беремо команду з 3-левельних персонажів. Айно, якраз буде. Все інтересне. Все нет. Все інтересно. 90% комнат проникати. Добре, кого 3-уровнього ми можемо туди забити? Сліпака, наприклад. Сього на другу позицію, а Ватюйоша. Може і Уйоша ліпше. Ахмеда на 3-ю. А Кемпіона на 4-ту, ні? Ахмед буде лічити. Ахмед буде ліченнямся займати. Сись буде знімати стрес. Або йому видав треба... А в принципі... Акіть його на 3-ю, Ахмеда на 4-ту. Ахмед на 4-ту ліпше. Всяк би було добрі. Йдемо глядати огірка у півниці.
Не ковчи які. Ясне діло ж квасні, щось я таке звідомо. Так, добре. Тогди йдемо їх убирати. Що в мене на цього, на лепера? Все так йому, акуратність, крити, все то, що йому треба якраз. Айбо плюс 10% стреса, то не круто. Лепер only. Мінус 20% стреса, айбо плюс стреса. Кіть кемпуватися, я не розумію. Плюс 15% accuracy if HP above 60%. Ну, коротше, і це возират файно. Ай, бо мені його треба прокачати. А що жабун? А жабун має прокачаний, найліпше він іде. Май дешево мися обійде. Йой. Все туди. Гет треба зняти. А жабунові заверичі. Добрі. Тогди. Сьому. Туйня було десь. Плюс 25. О, плюс 25% protection. Це дуже крутий айтем. Плюс 10% max HP. Вообще парада. І все. І щось на увороти йому би треба. Що? Ахмед страшна людина, лічить й боженька. Та у нього... У нього вже було всякої, айно. А може замість одного з цих... О, і все круто. Замість цього... І все. Ще протекшн. І ще здоров'я. Менше демеджа, ну то таке, він і не буде бити. Він буде щитом крити. Добре. Сьому туди видав нормально сяк. Бать можемо і все дати. Плюс 20% демеджа. Нормально. Так. Хотів їм плюс 4 accuracy, плюс 4 доджа. Файно. Плюс 3 скорости. Кіть перша позиція. Ні, це лупина. Це лупина. І Ахмедове щось. Плюс 6% проти Елдрічів. Айбо я то й не проти Елдрічів будуся бити. Треба щось на хіл. Що би таке йому дати? Blood Resistance у мінусою, то не дуже добрі. Що кажете, на новому кварталю треба було спровадити 4-5 павку. То було щось таке гейся бавка. Туй павки теж доста паскудний, знаєш, бо мені видить, тут і на твоєму кварталю були майлегкі. Плюс 3 скорости. Або мінус акуратність. Мені це не треба. І це мені теж не треба. Не є ніч такого на... Плюс 4 доджа. І це взагалі не пілує, так уповім. Щось на хіл. Не є ніч такого на сього. Це все спеціалізований, сі не мож. Мені сьогодні там у мене був класний артефакт на хіл, котрий я стратив разом із мертвою сестрою Рене. Move Skill Chance. І все то, що мені треба. У нього є якраз сисятя гнучка. Та він буде мати більший шанс притягувати ворогів. Добре, значить, 1, 2, 3, 4. Порядок. Запаковані сме. Ідемо ще поникаємо, це мож їх прокачати май. Так. Туйка в гільдії. О, по активності. Туй. Так, у жабуна що? Здоров'я в нього прокачане. Це що? Плюс 20% протекшена, резисти всякі. Все класно є. Чого я це не хуснув йому? Ага, бо в мене є ще й акуратність.
Або плюс 25% damage taken. Свищуся на ісе. Ісе ліпше. Просто withstand. Аж. Він авать б'є, авать держиться, кріпиться. Тут все понятно. Геймплей у нього буде досить простенький. У тебе теж геймплей буде простенький. Всі 2 скіла мені треба. Та й булстер мені треба. Все, порядок. Авать сесе. Ну сі. 3 позиції. Ні, ліпше так. 3 позиції буде годин бити, а так лише 2. Добре. Так. Щось я вже путав. Кемпіонові. Сесі 2 треба максити, все нормально. Сисьму можеш теж виліпшити. А Гогові. Що треба? Гогу муженика. Добрі. Тепер сюди. У зброярню. Всього треба виліпшити. Сись в порядку. Кемпіонові треба. У Гогу в порядку. Добре. Уже скільтував до раз 10 тисяч. Мені це не любить. Хотілося ми йти сюди. З чим не дофарбив там стіни, Томаше. Стала у нас jedna ще комната. І вона вже готова. Уже навіть постілі ми там скрутили. І видиш, у мене вже полиця за мною пуста. Книжки вже перевіз. Так, у Гога цієї се є, добре, добре. Це не Гога, це... ні, це Гога, це не Ахмед. Що хотів? Значить, це середньої довжини, 8 факелів, їдіння до 100. Тут буде сього, мені треба повно. Сього. 2 ключі. 2 лопати, 3 лопати. Все, йдемо. Ну тепер. Та значить, не прийдеш цього тижня? Ні, цього тижня видав. У суботу видав буду цього тижня ще то. Шупітрувати всякое своє. Ну що, йдемо. Треба мені 90% комнату бити. Значить, мені є смисл йти раз у долину, а далі сюди. Бо як піду раз туди, то мені сюди вертати далеко буде. Це у всіх добрі скіли включені. Добре. В принципі, мені це не дуже треба. І це ліпше видав буде на цій позиції. Нормально. Можемо йти. Та де вже стресуєш? Я тебе прошу. Хо-хо-хо! І це сила. Хосна. А й це ворожа сила. Так, дамеся світла. Добре. Сись скриватися. Ідемо стандартно. Раз Battle Ballad. Раз бафи навержимо. Тепер. Цього ми віддав притягнути не можемо. Не можемо. Добре. Тоді що можемо зробити? Abyssal Artillery. Можемо їх так ударити. В принципі, не піло. Далі. Булстер. Понятне діло, обись мене стресували. І на конець починаємо бити. Котуй, няню! Жабун, няню! Артефакт на додж не просто так, ні? На увіртування. Так і не може, та то додали, добиваємо їх. Вони це теж знають відхиляти. Лічимо стрес. Парад. Віддівім тому, що ж ти читаво прогресуєш із програмуванням. Ти там такое начудив, я такое ніде не знав робити. Доста іпно, так ти повім. Я там мільйон армора.
Юй, то я міг йому армор збавити. Ахмедом. Гогом. Затупив. То може було. Полічити себе це добити двох. Полічити себе. Не умре і так. Шкода. Ну добре. Не умре. Порядок. І не походив. Файно. Так. 26 стреса. Ударити їх це збити стрес. Видав ударів ліпше. Якраз. Ну, добрі, та й всіх їм побив. Файно. Дуже успішний файт був. Дуже ми файно побили. Так, туй нич. Ідемо далі. Ну, розказуйте, що у вас інтересного. У мене, видите, півниця. Не хоч що. Так, це вже розникали, понятно. Фітькало. Мені його не дуже треба, ки чесно. Я лишу тут, у мене таких фітькал вдома достає. Так, туй заснич. Бодай бо тут хоч щось було. Скоро ся тут темніє, слухайте. І туй нічний, добре. Демегет, по пути назад ще на нього не напасти. Ба це раз таке було. Мало вас низько бомбили, тут і москалі пюсрані. Ну, поки й кощі. А ви такий сте, фанку. Сірий Френку. Бо я не тямлю, це казали сте, це нет. Саша 0, Анама 0. Ну, ви сте знали, уж низько ваші побратими стріляли у нас вінами всякими. І мені ся то чита вони люблять. Bernacle Crusted Chest. І це то та, що я ся не утровлю, це то та, яку можеш просто відкрити. І це така, що її можеш просто відкрити, добре. А, зо Львовась? Галичанин? Чуємо ж уночі, у 4 години було, ж кудись трафили у якийсь об'єкт на Львівщині. Май конкретно не тямлю. Ого, а всіх так тяжко із тим, із дизармом. Ну, пробуй. Повезло. Так мися видить. Ж так ся трафило. Ну, та й все буде, коротше, на кемпіонові. Ну, tu його маєш. На 12 раундів мінус 25% доджа? Кампець. І це дуже нефайно. Мінус 25% доджа. Ви сте розуміли? Ну, ту їм файно знайшов. Хоч заїж. Вже у нього повний жиба. Ви сте розуміли, та... І це дає йому плюс 4 доджа. Плюс 4. А тот дебаф йому дає мінус 25. Мінус 25! Кампець, та тепер у нього 4.
А що, Medical Herbs може то полічити? Я щось не знав. Так. Йдемо далі. Що там? Ага. Виголонілися, добре. Треба буде не забути спателя чіпак. Маленько проглотити собі місто у всьому теж. Які Юй! Кампець, я тільки гроші назбирав. Ага, це вже не можеш. Комусь... Не здуємо зняти дебаф? Не здуємо, добре. Та й так дуже файно. Кампець, все, тепер треба брати просто цих трав та йти сугубо в всі міста з рибами. Та я тут і так на фармлюги має бути. Трава знімав дебаф? Ну я вже не буду пробувати. 3 раунди лише... Та... Христа... Що це таке? Ну ти булстер і так вихуснуєш, якби це дуже недобрі. Це дуже недобрі. Аж позиції... Ай, кампець. І це комуня не ладили. Немає ліпше, ну, як є. Ну, давай, видробляй своє. Добрі, тепер я можу хоч дещо чинити. Значить, можу усього притягнути, або то не дуже має смисл. Ай. Це може. Обоня хоч май слабо били, там мінус 15% демеджа, то теж не пюло. Візьму на себе удар. Що теж... Узяв їм на ся удар, ага, ну, так і нараз. Боле раз оштуй на ньому, то та марка висить, кіть воно нікуди не фунгує. Ех. Чотирка чи й непогана. Мені ся видить, ну, ясно діло, замість Гоги сюди би майпарувала весталка якась, бо у мене якраз весталку убили, а друга весталка в мене дуже високого левела, та я її всю півницю би не брав. Вона там аче й 5-го, це щось таке. Бо взагалі, айно, це така, ну, стабільно, така файно збалансована команда. І ще би замість сліпака мож би весталку, не весталку, ту геліоншу, айно. Так, лічити гиби нікого і не треба, всього притягнемо. Стрес треба лічити. 32, 26, 30, 40. Ну, достає. Чим епентуйка геліонка була б ліпша, у неї суд скіли, які би їй помогли вирватися на перву позицію. А сліпак, жабун, нігде шуга. Його кіть туди заб'єш, та все, він мусить вручну вилізати, а то дуже недобрі. Тратити цілий ход на то, би переміститися на перву позицію. Ось, все круто. Ну, нащо туди сьому щитарьові ту марку, кітьона, ну, домак не на Хосен. Кітьоно так просто не фунгує, він його не б'є. Іпно. 29, 20, 27, 14. Нормально.
Так, стались ми се на місто та йдемо далі. А як вам звук нормально чути? Бо мені ся видить, що бавка дуже голосна, ні? Кажіть зася. Ось це вам добрі. Так, шкаутинг. Ого, так далеко зашкаутив. З Баунті Хантером. Не знав насправді, як то би ся комбінувало. Як він з Баунті Хантером ся комбінує. Юй, мені би спателячи. Мені би спателячи треба, у мене ся їдіння кінчат. А ну десь ми, тусь ми, на половці, можеш казати. Лягаємо спати. Так, за первое, ти мусиш все. Бо на нас не напали. На 4 битви плюс 10% демеджа, і все має бути. І все файно буде. Щільність обстає 2. Добре, нормально, можемо спочивати. А з Баунті Хантером насправді не знав, як то ся має комбінувати. Баунті Хантер може притягнути, файно б'є. Ось може оглушити, ні? В нього є оглушувалка. А Баунті Хантер в оглушених має плюс 35% демеджа. Або кроме цього не знав чим. Він ся з псом файно комбінує, бо пес мітку мече. А Баунті Хантер у мітку має плюс 80%. Як щитар марку кладе? Чим? Щитар не кладе марку. Він на себе кладе марку. Ні, він лише на себе. Ні один скіл не має того. А вать може якийсь із цих скілів має на вищому уровні, бо я такого не бачив. Ну, та я так знав, що лиш на себе. Ну це буде серйозна битва. Тепер кріпіться, братове. Заіграти та й задубуніти. Порубані зомбійочки не будуть буліти. Ей, Дана, каже Дана, шідіріді, Дана, гей. Всім трьом треба то завнадіти. Так, та що, б'ємо? Ну, пробуємо. Б'ємо. О, лиш на одного горонж сеймив. Файно. Добрі. Із стресом знаємо, як ся бороти. Ну, Френку, то би треба перевірити, бо я в нього не вижу ні один навик, котрий би метав мітку на другого. Лиш на себе. Та що, боремося з стресом, це попробуємо закровити всіх персонажів. І все буде ефективно. І все добре, що я його закровив. Все добре. Резист ведму. 82% в нього резист ведму. А що я хотів? Мегалю. Придумаємося, ну. Йой. Ей, бо сись мене опалив. Ще я й оглушив. Ясно. Всяк може жити.
Всяк може жити. Я би закрив всього. На всякий. Всього не поп. Супер. Тепер ти лічиш свого цімбора. А ми ся б'ємо. О, нормально. Маленько ми ся обобрали стреса, но не бай, не бай. Задебафнемо його ще. Сіо, Стасе, здоров. Як ти ся маєш? Так, кампець. Добре, що хоч Марку нася завісив. Добрі, порядок. Єй. Май легко було, я чекав. Я думав, щеня має нас стресує. 35 усього, то що таке. Жити мож. Знайшов їм карту. Тут буде битка. Тут буде битка. Тут теж буде битка. Та йдемо видав у долину. Та буде порядок. Басейн си строїш? По справдішній Майнкрафту. То це треба перезвідовувати. Так, а ну, факлівня... А, факлівня доста можеш палити. Ну, тут стандартно. Починаємо з Battle Ballad. Ну, Майнкрафту, я так і подумав. Булстер. Та й від стреса ми закриті маленько. Далі. Тут видав... що би ми чинили? Ліпше може Protection Sim знімати. Хоч ні, мені видав всього карася скорше треба було бити. Ну то вбив їм карася. Кого? Кого в не є? Звіздада? Я не розумію, за що кажеш. Так, видав, є смисл далі стрес лічити. Тут он на 4 раунди фунгує баф, котрий він мече. Так, йдемо далі. Сьому туди броню знімаємо. Та будемо так за шором йти. Найку лампочку до фраса. Я тебе не розумію. І з цього вже зняли. Бо він закритий, ясно. Ага. Чоловіка із щиточком треба залічити. Буде він чужих май сильно. Та й щиточком бити. Гей, Дана, каже Дана, щиріди, Дана, гей. Ясно. Ну. Так, я си подумав, що я би аж такое затямив. Давно не бавив, 2 місяці, бо ще та що помню. Так, добре, та ідемо лічити стрес, видав, ні? Баф іще буде на 2 раунди. На 1. Ліпше обновити. Так, обновились ми тут. Стався, я не розумів, за що кажеш. Не за того, що ти непонятно говориш, а й за того, що я Майнкрафт не натільки добре знав, бо я знав, що таке Звізда Ада. Йо? Та умри. Будь добрий. Добре, з цього закрив, значить тепер можеш з цього смолоша бити. Стрес, 21-29. Добрі.
Всього треба мінуснути. Юй-юй-юй-юй. Жабуне, перфекто, ла маніфік. Як ти ще знав казати? А, забив, може тут щитом закритий, ну ніч не бай. Що кажеш? На маяк ти є? Чуй, у мене такого не є. Ти глядай у когось другого на тому, на серверові. У мене такого не є, я ти не дам того, чого в мене не є. Так, можу залічити маленько. Ну, 9 слабенько. Може було і ліпше. Або так теж не бай. Що, 9 маяків ти треба? Маяк, наскільки я розумів, то таке там у бережникася світило. У мене такого не є. Так, ну що, туди... Файно ж затягнувся сисфайт. Та я си можу спокійненько вилічити стрес у вшитках своїх у команді. Ще парада. Самі плюси. Ні. Паранно? Йой. Се видав ліпше так і полічити. Хочу басейн покласти маяки. Ну, та добре, та хочи. У мене такого не є. Нола. Ну, файно. Всяк можемо жити. Кіт на 0 будемо лічити. Полічитися це бити. Доста було. Портрет. Замість чого можу взяти? Якісь зуби за 500 золота. Можеш вивірити. Статися там було ще на то-та. Ще сюди зайду. Натягнуся, що там у них. Ну, золото ще є, супер. Лопати. Там ще битка буде з чимось, та вартує йти. Ну, а ну, ко там? А, бандити? Ну, з цими буде легко. З цими буде релятивно легко. Мало би. Так, значить. Battle Ballad. Порядок. Далі Булстер. Порядок. І тепер вже можеш бити. Піпеу. Ну, це файно. Це дуже не файно. Це мені це дуже не полюбило. Ти недобрий чоловік. Мені це таке не любить. А, ще й на себе марку мече. Пана вам руського. Кіко мож. Все добрі було. Все було добрі. Файному посяг, ніч не кажу. Молодець. Супер. Добрий вечір, Мішу. Давно тя не було. Ти мені ся видить не ходив никати то, що ми бавили на краю світа, ні? Ти лиш півниці любиш? Кажи правду, прийшов сникати, як я тут глядав у гірки закладуваний.
Так, добити сього, це добити великого. Великого добити, ясне діло. Monster's size has no intrinsic merit, unless inordinate exsanguination be considered a virtue. Притягнути смолоша, пой сюди. Сяк. Переубом. На. Жабу ним подав, та й має бути. Так, що й це? Crusader Only. У мене сяка печатка десь була, мені ся так видить. А я вивер лопату, а мені лопату треба обійся відкрити. Добре, що можу поміняти? Факлі, видав, будуть мої дешеві 500 золота. Це мені не треба. Та йдемо геть. Та й все, дійшли ми. Ти низько просто з роботи май скоро прийшов. Ясно, ясно. Добре, кажи, оправдуйся. Я читав, гроші назбирав. На каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Артуріо Дамункачі. Дякуємо, що підписалися на канал. Ми тільки бавимо всякое такое цякое. В основному бавки, деколи тяжкі, деколи навіть дуже стресові. Наприклад, Гетемна півниця. А чого ти їх гайдуками називаєш? Гайдуки не бандити. Даже наопак, на спак гайдуки то були, можна так оповісти, такі жандарми, можна так казати, сокотачі границі. Гайдуки, не бандюки, не путати. Ну, мало у нас так було. Кіть у вас їх називали бандитами, та може тому, що вони були не ваші. Так. The fanatic will stalk parties with infected heroes. А у мене не є нікого заінфекченого, та мені ся ніщо багато цього. Ага. Добрі. Так, що м хотів? Заробив їм непіло грошей. Було у нього 27 тисяч, тепер 31 тисяча, і все з тим, ось я 4 цих персонажів маленько прокачав. Тепер 2 з них уже 4-го уровня, сісі ще 3-го, дораз будуть 4-го. Файно. Тепер, що мені треба? Стрес їм лічити не треба, у них все добрі. Можеш поникати, що можеш полічити. І себе треба гет. І це теж треба гет, це дуже, це дуже недобрий квірк. А у Гога що? Не. В принципі, такое. Добре, ідемо туди никати, де бись ми далі йшли. У Велд може ще піти якимись смолошами, там є ще сись першого уровня. Так. По уровневі. Гет. На 4-й, на 1-ву. Мачко Пес на 2-гу і Марія на 3-ю. Сяк. Команда дуже рандомна, ніч мені кажіть. Я просто ж треба якось то. Треба їм уровень набрати, ні? Ось, це йому такий цуречко файне, плюс 33% хілінга. Бери свої ланци. А сі у паніці що таке? Все, ів. Все. Healing skills, кріти. А це що? Move skill, resistance skill. Все ліпше. Я навіть не знав, що ти дати. – 25 протекшена, вау. Хо-хо-хо.
Всяк може жити. А ну, всі 4 обрати. Добре, тепер мені треба придумати, як я буду спати, як я буду спати. Я тут буду спати? Ні, не буду. Туди мені це не треба. Туди мені треба тепер вернути у варош і поникати, як я їх можу ще прокачати. Що? Часто густо є такі законники, котрих хочеться встрілити. Ну, все само собою. Від цього ніде не втікнемо. Айбо факт, ось у нас ніяких бандитів гайдуками не кликали. А гайдук, ото була дуже конкретна позиція. Я би не вповів професія. Може і професія. Ну, коротше, гайдуки були фактично, ну, такими жандармами часів Мадярського королівства, там, 15-16 сторіччя. Так. Як ним бавити, взагалі? Це він блід накладує. Це він теж блід накладує. Це він лічить. Добрі. О, це він кить... Ага. Я знав. Замість сеї треба... Де ми тут і смолоші? Треба докторку. Бо вона блід лічить. Ні? Вона блід лічить. Значить що? Значить він буде лічити себе, но при тому накладувати на себе блід, кровити, а так докторка його буде від того лічити, він просто буде мати регенерацію. Мені це буде супер. Та й стрес лічить. Класно. Або собі плюсує стрес. Не розумію, як це функує. Ну, добре, буду никати. Я ще учуся ним бавити. Щось я лише учу ним бавити. Добре. Stun skill chance. Все круто. Все нормальне таке. Мачкопсове, ясно. Тобі ще якийсь один артефакт треба. Наприклад, це. Плюс 30% healing skills. А от і все. Плюс 30% bleed resistance. Або мінус здоров'я. Ні. Все класно. Або зась, плюс 20% стреса. А от і все. Коротше, так нормально. Добре, тоді хотіли ми піти їх маленько ще прокачати. Де вони там у мене? Бертранові треба якось нормальне ім'я. Мачкопес 2 скілами раз буде бити лише. Я його... Можемо трансформацію вивчити найліпше. Ні, раз не буду його трансформувати. Так, що в ній є? Лічення виліпшене. Прятатися. Бафати. А це що? Ні, це мені не треба. Це на любій позиції, це теж на любій позиції. Та ліпше й сейв включу. Сяк. А ось навіть замість цього все. А це що? Bypass stealth. Все мені треба. Це супер. Bypass stealth. Вообще... Ой, ні, не сюди. Сюди. Так, тепер... Що у вас із цурем? Тобі треба маленько. Мачкопсове треба. Та й дівочці сів треба. Ну, та й в мене за 17 тисяч. Кіком заробив, тіком скільтував. Бо тепер йдемо сюди. Тут треба буде спати. Це щось не в то. Туй не треба спати, добре.
Всяк би мало бути добрі. Так мені ся видить. Ідемо, нікаємо, що у нас буде. Тут гриби, тут і всякі. Тут мені антиотрова файно має помочі. Так, зараз 90% комнату вийти. Тут у нас стратегія понятна. Тут нам треба ключик. Ми дістанемо якісь гроші. Супер. Бо пужатня бабка каже, найти копійку легко. Та ту копійку ще до мій донеси. Ха-ха. Ой, сам не чекав. Зась паради. Добре, що воно запомина, що я вже основав на який об'єкт. Бо я вже дораз 23 місяці півницю не бавив. То вже би мені не спомнив, що куди. Ніч не є? Ви ся смієте з мене. Тільки задерів обходив. Ну, та сяк. А ви цього персонажа Фледжеланта спознаєте? Бо він мені ся додав із цим із модом, який си купив. Це не мод, то DLC, правильно ся тому каже. Crimson Guard. І він мені ся так і там появив. Ну я ним бавити не знав, він дуже якийсь хитрий, бо він кровит, дали себе лічити, бо себе теж кровит. Я не знаю, як то фунгує. Ну, я би ся хотів з кимось бити, чого тут вся допусти? Ясно? Добре. Подякував. А ну це оглушить го. Оглушить го, добрі. Стонг. Стон. Паради. Паради. Я так помню, ся паніка сяк любить робити. Спрятатися. Ням-ням-ням-ням-ням. Піжувалення. Та що? Нормально, нормально. Нормально, нормально. Всяк можеш бавити. Всяк можеш бавити. Так, що у нас тут? Все мені все треба, все мені треба. Ну, щось стало немного. Фактично у дві кімнати ще зайдемо, той порядок. Айбо. Я думаю, що буде так, як мені інтересно. Ж май. О, песики. Супер. І сі мені дадуть болячки всякі, точно знав. Ага, а у всього був стан, а я йому його не включив, ні? Айно. Я йому його не включив. Ну, бо нащо? А ну як то буде фунгувати? Всім кровити. Супер. -1. Нормально. Сись теж лише раз когось укусить. Ого, попав. Хоч вона теж плюс вихоснувала скіл на увертання.
Так, треба когось лічити. Ого. Класно. Угу. Так, Сись умре. 2, 2, 3. Всього доб'ємо. Фактично один це обсте. З цього одного ми теж лишимо ще, подержимо його маленько. Може учмілимо. Всяк файно. The slow death, unforeseen. Чесно, дуже мені ся любить, як ця бавка промальована, наскільки вона продумана. Поникайте просто на позадину. Там висять одрізані руки. Ви їх виділи? Ви їх, замічали до цього? Кампець. A fortune waiting to be spent. О, ще раз ключик. If only treasure could staunch the flow Паранно. of otherworldly corruption. Так, в мене стає послідній факел, та й готово. Та й треба буде втікати від. A handsome reward for a task well performed. Journal page. О, The Collector. Ну, все буде весело тепер. З колектором ся бити, то не фігля. Туди нараз get down. Це що за брейкденсер? А, засіб мустан не вкачав. Ну, Мигалю шиковно. Сяк ся бавить файно. Будемо його пробувати туди закровити, у мене других варіантів не є. Так. Все, другий раз я його вже оглушити не буду годен. Значить, треба його тровити всім, що у мене є. Або доста іпно, споза того ж я його перший раунд оглушив, та я на нього никати кілька вже наметав. То він дораз умре. Чекаєш, Мігалю, мав таку штуку. Коли ночував без охорони, були інтересні енкаунтери з добрим лутом. Наприклад, на Shieldbreaker напали зміюки і дали луска на... А, в мене Shieldbreaker не є ще. І, колектор тяжкий, но направду ж інтересно ним бавити. Або він уже умре, туйся таку ніч не каже. На всякий просто сих углушеме, бо не кивали, та й готово. Настакаємо на ньому мільйон отрови. Все, сіма отити гет. Blind to its own peril. Все було легко, все було легко. Він я не раз не вдарив. Ооо! Horrors Ху-ху-ху! and driven Все сила. Встаємося, ідемо ще в ту послідню. Поникаємо, що там. Ну, у мене якраз ще має бути лопата jedna, ні? Айно. Руненькому взяв. Все було йоу, ні? Ні раз не кинув. Ні раз не кинув. Або то мені скорше просто іпнуся так получило. Ось я його оглушив, нараз їм на нього настакав много крови і готово. Це читерство. Всякся таке каже. let them arrive unharried. Ну, 9000 їм забрав. Не є аж много. Так, третій. Сись так на другий уровень і не вийшов. Ясно. Ну, все було не піло, все було не піло. Our estate was the envy of this land. Так. Йдемо в больницю, мачко пса виладимо. Полічимо його від цієї дріблі.
Та що, з цим можете далі. Ну, по уровню. Посортуємо, поникаємо. Та ні, ви дав вертатися сися та й сися. Ні. Plague Doctor на третій позиції не буде. То візьмемо, може, пса на другу. Ні, псові теж ліпше на третю. А кого на другу можемо взяти тут? Можемо Уйоша взяти. Уйош такий, стабільний. Може сяк піти. А де йдемо? У Варенс йдемо туди, сюди. І цвинем. Все нормально буде. Усі гиби убрати даже. Crusader Only. Мінус 20% стреса, плюс резист всякий. Класна така штука. Штука. Нормально, так. Нормально, може бути. Ідемо, як ще прокачаємо, то йдемо такою. Бертран в порядку. Треба моє ім'я придумати. Ніяк не то. Так, це учмілялка. І це теж не піла штука. Туйся гибанич сильно не поміняло. Туйся ніч не поміняло. Пішлись мене. Що планую чинити на другому стрімові? Та писав їм. Буду мурувати. Так, і з цим понятно. Все 2 скіли хуснує за забавку у мене. І з цим теж плюс-мінус. Усей панік, що гонно бити. Все понятно, все понятно. D-Stealth противника це класно. Мені мітку насправді не треба. Я можу замість мітки взяти СС. Ні, мітку хіба самі у собі. Та СС можу взяти. Тоді що я буду робити? Я буду язати первих, лічити своїх. І в послідню позицію можу стріляти. І ся має динамічна, і ся може хоч кого, ну і лічити теж може. Нормально, буду видіти, як ото. Як ото у мене буде. Швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Стасе, та ти мене не фоловив? Ай-яй-яй-яй-яй. Як так? Не ганьба ти? Mechanical hazards possessed by evil intent. Пак як що мурувати? Писав йому чатові, ти Стасе неуважний. Писав їм руну в чатові, що буду мурувати. А ну це найдеш. Так, це вже нечесно. Фуй. Ні, то не буду кивати. Так, що в нас є? Значить, так і все. Прячемося.
Б'єме. Сись має... А, не умре. Не умре. Сись такий домак не попав, ну супер. Their formation is broken. Хоч сяк буде діло. А ну це палитня. Ну поки як. А я си водотраву то і ніч не взяв. А воно ся не знимат. Ну добрі. Закрови його. Добре. Сись мінус, сися обстав ідем. Grievous injury. Palpable fear. Айно, замурувати тячу. Айбо ти видав, мало не порозумів. Щося там має мурувати. Slowly. Gently. This is how a life is taken. Хочу замурувати там то долі, бо там ся фурт спавнять всякі фраси. Туди кітіти автобусом по-людськи не мож. As the fiend falls, Ну, як автобусом, поїздом. Автобусом. Ти ся туди везеш, кіть хоч вилізти в тячві, а по тячвам гарконить щось. Ти ся туди натягаш, там мільйон зомбів ходить. Що вони там ходять? Хочеш зайти нормально в тячві до церкви, знаєш що? Там зомбі. Ну не, ну а під тобою гарконят. Мені ся то не любить. Я хочу замурувати там долі, бо не то. Щось таке. Grave Robber Only. Плюс 20% проти Blightnet. Ага, все класно. Все класно. Ну. Та я не хочу цілий тячів гет замурувати, я хочу замурувати там долі, що він під варошом лишив пустоє. Він не обостроїв на тому, що є, а він просто у воздусі вчинив плиту земли, під нею лишив пустої, на тій плиті просто построїв. Айн, всяк. Мені ся ніч не любить, коли так роблять. Так. Так, а у нас що тут? Ага, мені ся вже треба вертати. Мені ся вже треба вертати, тут порядок. Кампець, бавлю півницю, а за Майнкрафт більше говорю. Я тобі ніч передавати не буду. Що не маю, то ся не передає, чоловіч. Комари. Все дуже недобрі. Все. Ну, ти його маєш. One of your heroes has the Crimson Curse. The curse is not like other diseases. It cannot be cured normally. The only way to keep it at bay is with the blood. The blood. There may be other ways to cure it. Ясно, значить у мене є тепер один вампір. Ай. Що з цим чинити тепер? Треба ся прятати. Дуже не круто. Це буде тяжка битка, бо я не розумів, що це таке, що воно є, чого мене ці комари покусали, і я тепер вампір до грома. І другий, йой. Ай. Сятили бистеся з цими своїми вампіряцькими вампіринями. Це тут не є також, можешся, знаєш, загрузити з сохраненки гет без цього вампіризму. Все, це тепер зо мною наухтема. Та ви умирайте вже, ну. The onslaught. Destroy Господи. Двоє за одним разом. Як так?
Ну, тут пише, що не лічиться. І це гіб прокляття вампіризму, я так розумію. І воно ся просто так не лічить. Там писало, що треба авать фурт пити кров, авать є другий метод то полічити, але не пише який. Значить, ось якось може, або не знати як. Або мені це не любить. Ну, тут є кров. І що? І що мені з цим робити тепер? Мені казали якраз його класти, ось так буде май весело. Буду тикати. Ну, і з цими ще май понятно. Ну, насправді, з цим модом, з Crimson Guard'ом, то там дуже много всякого інтересного ось і відкривати. Я собі і банк построїв, і я тепер мав в планах построїти там ще много всякого додаткового, що супер. Та, всяких бонусів більше, я вижу якогось негатива. Мені так видить. Так, свинтуш умре. І ой. Press this advantage. Give them no quarter. Полічити, полічити. Great is the weapon that cuts on its own. Угу. Ну, ударення. Ха! Мінус стрес. Та Сизі би вже вмер, можеш рахувати. Можеш ще полічити. Може стрес ще собі полічить, ні? Не полічить, ну добре. І на другому стрес полічимо, та й буде порядок. The wounds of war can be healed, but never hidden. Так, добре. Та що у нас тут? У ладі. Може водичку повипиваємо? То нормально, що вампіри можуть цю водичку пити. Угу. Так, зася будемо з циками всякими бити. Доста настресувавимося з цими. Так подумати. Йой. Не попадаємо? Свін слашер обстається не попаданий. Так, уйош тепер мій основний танк, я так вижу. Eradicated.
треба фокусуватися так, бом його лічив. Вони якраз чогось його б'ють в основному. Паради? The blood quickens. Файно. Все, сись умер такої. Death by inches. Команда дуже-дуже така рандомна, або доста не пюлла, так би казав. Що? Стасе, я тя не порозумів. Так, 250 золота. So too will resistance. Що бом вивер? Та ніч б не вивер насправді. Єден портрет. Ні. О, якісь манускрипти. Ніч це не стало? Ну, то й хвала Богу, ж ніч це не стало. Щось я могло... О, Костя прийшов, а ну чекайте. Іди. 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 Костя прийшов. Як у вас кажуть на снова? А то що таке? Ти мені раз об'ясни, за що ти говориш. Далі я типу, як у нас нам то кажуть. Так. Будемо віддав починати з цих задніх, бо вони мають паскунні. Сисня годин учмілити, або сисня стресує. Та й сись стресує. Ще й болячки всякі годин заверечі. Мені то не треба. Ну пак ще раз. Кажуть у нас ще раз. Зась. Ну та що ти мені тут руські слова розказуєш? Ну. Яка ціль цього? Так, свинтуша нараз убиваємо, все нормально. Ага, тепер що чинимо? Можемо задніх постріляти, можемо своїх полічити, бо в принципі всі такі доста здоровенькі. Та будемо туди... А, не попав він. Сятили бистися. Це лічити, це тровити, видав тровити. Мені ся видить, Стасе, ти щось не розумієш, бо май перш, ото не зась. Май перш, ото наупереда. За первое. А не зась. А ну, можеш цього учмілити? Мож. То що, та дали задніх б'ємо, ні? Носить, бо мав мерти. Сьому ніч не хибит. Сього треба полічити. Зась, зась. Ось ще раз. Ще раз, назад, зась. The slow death. Unforeseen. Unforgiving. Ну пак. Ну, Стасе, май перш. Май перш. Ото. Май. Ай, ну зась Елум. Пак я ти так і казав. Елум іще раз. Елум зась. Яся, Стасе, позвідав у ваших гурінчуських. Як би мені з стресом боротися, не знав. Всього вже 44. А, то знав, як зі стресом бороти. Сим.
Ну, Ники, пишу при тобі. Пишемо Стас. Ож у них слово майперш має ще одно інтересне значення. Зась, назад, ще раз. Це може Датко із Марамороша підтвердити. Ай-ай. І у наддніпрянців, ну як у наддніпрянців, я так знав, що в літературній українській бесіді зась значить айно ж доста. Такое є. Такое направду є. Так. Мінус стрес, плюс стрес, ну то нормально. Be wary. Можеш заїсти. Triumphant А золото вже нікуди складувати. dizzying fall. Ну, тепер уже можеш вивірити тут портрет. Або ми ся встанемо, бо у нас тут є ще інна. 50, 80, 70, 70, 80. Curious is the trap maker's art. His efficacy unwitnessed by his own eyes. А, ту й не читання. Міг він уже не йти в сесію послідню. Там щось було, що я не взяв. Стас із Горінчова. Кить тобі так інтересно. Сайзплей. А, тут є таке. А що це? А, ясно. Добре, демегет. Their squeals. Так, а ну щось ми назбирали. Their confidence is shaken. 6000. Нормально. Головне, ж всього ми витягли на другий уровень. Та й добре ж утровились ми вампіризмом двох героїв. Супер. Клас. Ай. And horrors I have seen pale in comparison to that final crowning thing. Shrieker has stolen 8 of your trinkets. Та мені тепер треба йти бити Шрікера. Де він там буде? Сись. Шрікер. Мені треба йти бити Шрікера або вернути свої туті. Так, ні, чекайте. Раз, вертаємося у Варош. Ідемо лічити. Що в мене тут? Все мені треба поріти. Cursed heroes who share the same building or activity as other heroes have a chance to pass the Crimson Curse on. Ага. Ой, господи, значить мені тепер требася сокотити, аби всі вампіри не заразили вампіризмом других. Парада. Sharing the activity has the highest chance of contagion. Значить, тепер я Марії сесе лічу, та я сюди Уйоша можу класти, но більш нікого. Всякі буде. Сидіть туй, спочивайте. Добре. А мені треба Шрінкера бити. Сюди треба лише май високолевельних. У мене двоє 5-го та много 4-го уровня. Я ся мало був. Може, коби я ще двох 4-уровневих вивів на 5-й уровень, та було би. Тут треба бити некромансера, тут треба бити сирену. Ну, в принципі, тут румбетл можеш проходити. Можеш на цих румбетлах попробувати витягнути уровні. 7,
Балтушці. Якраз до 5-го ся мало обстало. Вікторію покладемо та й Кемпіона. Та й це буде ідеальна команда. Так. Unequip all trinkets. Ідемо. Айно, Стасе, є таке, ож деякі наші слова, суть і в других язиках теж. Set to be. Плюс 10 акуратності. Плюс 5 кріта. Set to be. І set to be. Плюс 4 доджа. Нормально. Тобі що класного є? Просто додж. Маленько здоровлічка. Тобі що доброго буде? Що би тобі доброго дати? Плюс 2 скіла, плюс 2 спіда, то таке. Все класно. Просто мінус 10% стреса. Класно. Іпен на весталку ніяких таких конкретних артефактів у мене не є. Просто мінус стрес. Просто мінус стрес. Добре, тоді знаємо, куди йдемо. Сюди. Або вернемося ще прокачати персонажа усякое. Ти за слово гузно, вообще? Ну, є таке. Так, ти більше на Галичині. Йой-йой-йой, не сюди, не сюди, не сюди, не сюди. Сюди. Поняв. Порозумів. Добре. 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 Все, супер, туй. Ніяких претензій. Єно лиш поникаємо. Ож, такое гібовін ладився на 4-ту позицію. Мені все не треба і все треба буде. А може, все мені треба. Айно. Це що? Це баф. Ось лише сим бити. Та фактично і не бити. Нормально. Кемпіона понятно, все і понятно. Добре, добре. Я, в принципі, з усім согласний. Туди, сюди щось натягнемо. Нормально. Так. Нормально. Нормально. 24 тисячі. З кожним разом у мене більше і більше грошей все обстає. Йдемо? Пішли сме. Єй, пішли сме. Ну, пішли сме. Що у нас там? 100% рум бетлів. Значить, в ідеалові мені треба усяде зайти на цій карті і постаратися... Юй, а тут треба було антивеном, я не взяв антивеном. Ну, добре. Та йдемо далі. Даже не буду пробувати у того корча лізти.
добрі. Ну, кажеш гайдуки. Та йдемося з цими гайдуками бити туди. Так. Руно на нього йдемо. Battle Ballad. Тебе булстер первим ділом має бути. А далі швидко друге. І ти попробуєш нам учмілити цього персонажа. Порядок. Класно, мені ся любить. Добрі, Стасе, давай. Далеко не втікай. Retribution. Би на себе взяв головний удар. А ми дотить можемо стрес нікому лічити та попробуємо їх закровити. О, я можу всього посягнути. Файно, все, сись умре. Такий 100%. А ми тепер можемо усього блискавицю вбити. Файно. Спереді цілий майор. Ну, дораз так, айно. Так, Геліонка щось... Старий кріпак не пробачать. Це ударити, це полічитися маленько. Ні, ліпше ударити. Та все, вони обоє мертві, такою можна казати. Порядок. 3 раунди. 3 раунди і файна груда грошей, я би так оповів. Ага, добрі. Файно, файно, можете дали. Можете дали. Так. Стаємо на місто, десь ми були. Грибарі. З грибарями знав, що чинити. Тепер мені не мож ним Retribution основати. То буде атаку й смерть. Булстер. Так. Пробуємо учмілити. Супер. Йой, а я антивеном не взяв. Ай. Ко знав, ось так буде. Нормально, всяк може жити. Всяк може жити. Тепер ми тебе бустимо. А, та він всіх бустить. А, фост. Так, коби я знав. Коби я знав, що так можна, я би всіх бустив нараз. Тепер сись умре, а мені треба з цього бити. Обновимо. На всякий. Так. Стався 1. Промах, супер.
Ніко не настресований, можемо лише обновляти баф. Що не є півлодомак. Хі, критова блискавиця на 6. Йо, я видав за це пошкоду. Я за це пошкоду. Ай-яй-яй-яй, зараз ми під... А, ні, нормально. Я думав, ми сильно не вдарить. Добре. Is broken. Maintain the offensive. Що, це ти що Коломийка Бардася стакав? Які Коломийка? Ти зайсе? Це за що? Це зайсе. Вони стакаються? Ож баф стакаться у нього. Добре, плюс 3 спіда, плюс 7 акуратності. Айно, плюс 14 акуратності, слухай. Кампець, то треба було бафати кожен раз. Кампець, я не знав. Я не знав, що не ся стакаут. Юй-юй. Коби я знав. Йой-йой, що би було? Було б ліпше. Було б ліпше, аби я знав. Ну, тепер знав. Требася потихеньку вчити. А ліпшеся вчити не потихеньку, а ще майшиково. Так, треба їм заїсти. Тут буде... Угу. Задізармити треба маленько. Добре. Йдемо далі. Та я вже видів. У нього там було... У нього скіл дає плюс 7, або я там 2 раунди за шором був дав, та в них було плюс 14 акуратності. Значить, воно направду стакаться. Так, добре, йдемо далі. Нам все обстало 2 комнати. Мало в юнів має бути битка. А там будемо никати. Abomination cleansed from our lands. Ну, тепер си думав, чи буду я не скабірувати того шрінкера вбити, чи ні. А, ще би один. Ще би один, то вбив би мого. Ну добре, не бай. Так, тоді... Ну, та діб'ємо його вже. Кітак, не? То обстане нам ся один, котрого... А ну, другий подряд. Та що? Айно. Скіл дає йому плюс 4 кріта, плюс 7 акуратності, айно. Плюс 8 кріта, плюс 14 акуратності. Фунгує, направду фунгує. Направду фунгує. Кампець, кампець. Та й все треба було знати скорше. Коби я знав все скорше. Так, тут буде битка. Там не буде, ясно. Ну, та й все конець. Так, Бульштер. The blood quickens.
закровити сього. Ти може ще й оглушити, який получиться. Бо учмілений гайдук усе ліпше, ні? Хай би не получилося. Всякому знанню свій час, ну. Мудрі слова, мудрі слова. Так. Сисня закрови, тайно? Ні. Зарезістим. Гей, видержав він то-то. Юй-юй-юй-юй. Всякоєм не чекав, всякоєм не чекав. Все... Воу-воу-воу-воу-воу. Чекайте, чекайте. Це дуже недобрі. Все... Начнемо з того, що я на себе візьму удар. Далі. Я зась буду бафати. Ти будеш лічити. А ти будеш давати здачу, паніко. Що вони мене так б'ють? Що вони так мене критуть? Мені сісянич не любить. А ну сього утни. Кампець. Щось... вони якісь такі... Дуже муцні гинання. Inspiration and improvement. Що ти не крітуєш? У тебе там плюс 15 000% кріта. А, треба йому було перев'язати рану. Послідня битка тяжка. Кобом знав, що це буде. Та що бом зробив? Нічого не зробив. Beyond one's limits. Іпно. Нормально. Могло бути ліпше. Когось сторожи... Ні, далі на себе буду брати удар. Треба пробувати. Угу. Далі може забустити. Загін альфа. Ай, ну і всі проти мене такі паскудяки. Ай, бо нич. Б'ю їх. The bigger the beast. Бо бафися стакаут. Дякуючи сьому. Так ми ся видить. Ти все, можеш поникати, що щитуй. Не лопату, а й що? А просто так можеш відкрити, добре. Так, там ще щось було. Бо не стресували. Що тут було? О, якраз у нього послідній ключик. А ну. Handsome reward for a task well performed. Нормально. А тут у нього ще одного ключика не є. Ко знав, що мені треба буде 4. Добре, свищемося, йдемо до мій. Driving out corruption is an endless battle. One of your infected heroes has a thirst which can only be satisfied with the blood. Feed them soon or they may begin to waken. Добре. Ну, на 5-й уровень вийшов ко. Лише Балташка та і все. Шкода. Я думав, ще якось вийде на 5-й уровень. An exquisite example of craftsmanship and utility. Free upgrade armor 1. Треба комусь сильному туди. А, себе ще треба виліпшити.
Бо я комусь то там їх такий кріпак візьмемо. Закидь безплатно. Добре, є в мене 32 тисячі. Кось там дуже хотів пити крови, ні? А ну. А як їм давати то-то? Як їм давати кров? В мене десь була. Не знаю, як то фунгує. Так, що ти можу построїти? Є в нас цих синіх блупринтів двої. Все можу. Джестер, мінус 10% стреса, плюс 2 скорости. Не піло. Ну і не дуже файно. Ну, в смислі, а і що? У мене 2 тих джестери. Ну, не йде. Єй! Та що? Хочемо попробувати того шрінкера вбити? Мені треба дуже епну команду. Сісі троє гон не бити. Знахарку візьму лише замість тої. На левелом вище. А так то саме. Та що, можу попробувати? В мене 5-й, 4-й, 4-й, 5-й. У мене, в принципі, ще є Шандор 5-го. Або кого буде ліпше? Шандор це кріпак. Мені сьогодні тож кріпак ліпше. Ну добре, закімтуй. Пробуємо. Та й на цьому відео на низьке буде конець. Ідемо ще попробуємо прокачати. Ковня там, що може. Ні, той віддав ніч, той може. Усім маленько здоров'я ще додаємо. Фух. Ну що, я не знав, як того шрікера бити, та будуся дуже надіяти. Ану, держимо перстик хрещиком. You cannot retreat from this quest. Are you sure you want to proceed? Ай, ну, а що буду робити? То має бути короткий квест якийсь, ні? Фух, як і чесно маленько переживав, як ото буде. А, то буде такий нараз, добре. Господи помилуй! Капець! Ні-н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 і. Що я мав робити з цим? Так, видав бурстер? Капець. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Не треба, не роби. Slightest lapse in concentration. Капець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Юй-юй-юй-юй-юй. Мене це кому ніхто не ладив, А, требася було перев'язати. Пілує, Мігаль, пілує. Добре. А ну, можеш її кровити, це що? Ага, Bleed Resistance 34 мільйони. Капець, юй. У мене не є того такого високого уровня. Ахмеда. У мене лише там 3-го уровня тут і. Blood quickens. Юй-юй-юй-юй. Ну добре, вже мусимося бити з тим, що є. Туди. Пробуємо удар на себе взяти. Бо він товстий, у нього 57 здоров'я. Всіх 30. А, ти вінно.
Кампець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ну будемо далі себе бафати, пробувати. Та... Ніч мені кажи. A momentary abatement. Кампець. Йой-йой-йой. Я не знав, що так буде. По 15. Я ся дуже надію, що я це все переживу. A time to perform beyond one's limit. Кампець. Фу-ху-ху-ху. А гніздою вбити є смисл? Когось бив сесе вже. Бо я раз не знав, що робити. A dizzying blow to body and А де вона? Квест completed? mission at least promises success. Я не порозумів. Ось я її Ось я її просто видогнав? Це ж... Ну, я її не вбив. Значить, у нас ще верне, це що? Ні, ну круто, що я мільйон експірієнсу за це получив. Та й ошнико не вмер. Айбо... Сесе путяся ще верне, ні? In truth, I Пахне некротичними пісюнами. since I sent that letter. У цьому квесті треба продержати 4 раунди і все. А я думав, що її можна як убити. Бо я, чесно, вже дуже би хотів. Дуже би хотів. Фух, добре. Знаєте що, хлопці, і се на низьке буде видав усьо, бо були такі битки доста стресові, мені теж треба деколи спочивати. Бо низьке взагалі класно ми забавили. Знайшли ми пару інтересних артефактів, наприклад, ацись, що мені дуже пригодиться на клебаницю та й калапушку. Угу. Ну, та й взагалі радий їм зась у темну півницю зайти. А ну, це тут шрінкер ще є. Не є. Кампець. Добре, будемо йти прокачувати далі своїх інтересних персонажів. Бо вже не низько. Та що, я вам усім красно дякую, ко прийшов, кося з нами низько ко з нами низько уєнно переживав за моїх персонажів, ось як вони там будуть. Ці будуть у порядку. Так, а сих ще... Ага, кампіона може туди на стресолічення виладити, ні? Наупийся маленького, не переживай. Добре. Тися верну, а я вже йду гет. Та що? Люди добрі. Всім красно дякую, сукутіться там. Стрітимося з вами ще. Майтеся раз.